Процвітає українська хунта, я Харитін Старський. Мій побратим Олексій Павлюк запросив мене взяти участь у новому челенджі «25 відтискань за 25 днів». Для мене це дуже важлива цифра, тому що, як ви знаєте, 22 американські ветерани щодня гине від суїциду в Сполучених Штатах Америки. Скільки українських ветеранів кожного дня гине у боротьбі із своїми власними внутрішніми демонами, про це, на жаль, не знає ніхто, тому що така статистика в Україні не ведеться. Тому я приймаю челендж і буду відтискатися 25 разів протягом 25 днів. З них 22 за українських ветеранів і 3 за маму, тата та бійців бригади швидкого реагування. Поїхали!